Мельникова Надія Васильівна. Проживаю місто Ічня. Вулиця Бунівка, 22. Це мені казати? Так, ну, розкажіть про свою проблему. Що у вас сталося і кому, кого ви і за що обвинувачуєте? Суть вашої проблеми. Що у вас сталося? У нас сусід, який живе за номером 20-го. По вулиці які? По вулиці Бунівка, номер 20. Це у сусідки номер 18. Він у нас усередині. Підробив генеральний план з нашою сусідчиною землею. От. Два роки ми подали, значить, заяву у нашу поліцію, ніхто не розглядав. Ми требуємо слідувателя, ніхто нас слідство не проводить. П'ятий рік ми судимося, не єдиний раз не була слідувателька в нас на засіданні. От. Чугуєвська судила. Перший раз судила. Чугуєвська судила, забрала обидві справи до себе. Вони їздили до її прямо, я не боюся цього слова, і просили Тетяна Павловна до судді, поможіть нам, поможіть. Вона і так сказала, скільки смогу, стільки й помогу. Ну, робила так, то вона йде на Бунічне, то вона йде в відпуск, то вона знов на Бунічне, тобто то йде затягувала. В відпуск, затягувала. Ми поїхали в Чернігов до Гончарова, написали там заяву, розказали. Гончаров – це хто? Начальник слідства. Обласного. От, він дзвонить і дає указання, щоб тут розслідували. Крехтинку. Крехтинку. От, він, правда, прийшов, я нічого не можу сказати. Ну, діло в тому, що він передав свою справу Ніченковій, другому слідувателю. Ми їдемо знову в Чернігов, нас записують там на комп'ютер. Ну, ніхто нічого так і нічого і не зробив. Тому що так, вони... Це є. Визиваємо ми експерта із Прилуки, Денисенка Анатолій Васильович, і з Чернігова Коптель Олександр Володимирович. Це геодезіст. Це експерт, а той геодезіст. Приїхав він, значить, сам Денисенко приїхав, ми заплатили йому гроші, він на бензин. Він приїхав і розказав, розклав документи і сказав, у вас неправильно. Межа стоїть неправильно, постройки неправильно, цьому сусіду сказав. Усе треба побирати. Бетонний забор убрати від хати, тому що він зеленіє і в нас вже хата сирос там же ж цього. Сарай подивився, він же ж повалений, вже він придатності не годиться. Усе побирати. Зараз стоїть туалет, стік на нашу сторону, у нашому городі, і літня баня баняться. Ну, не поставили баню на своєму городі. От. І сказав, значить, я хорошо. Поїхав він, приїжджають вони на вимірку, дожидаємо ми. Я Саші кажу, геодезісту, Саша, ти ще молодий хлопець, тобі робить. Тут підробка генерального плану капітальна. Дивися, як ти хочеш працювати, значить, не йди ні на які уступки. Роби все по закону. Слухайте, ми їй заплатили гроші за вимірку. От, за той. А Денисенко, значить, теж каже, до Нового року ви заплатіть нам гроші, тому що після Нового року вже буде дорожче, а ви ж пенсіонери, так вам наче знижка. Угу. Ну, ми поплатили ж бігом до Нового року. От, усе. Приїхали вони, після Нового року приїхали. Так, він їде у суд, Денисенко, експерт їде в суд на змовини. А це, значить, змовини. Договоряться, як воно договорняк. Договорняк. А цей каже, а як же мені вимірювати? А він каже, ти вимірюй по хвакту. Ну, він ставить оце також. Це є, бахкає їй 29,6. В общем, мені правильно, бо там чужий уже це є. Бахав. Вийшли ми на город, я ставлю цю жерейку. Вона помагає йому. Я помагаю. А той п'яниця поїхав. Да. І ставлю я по своєму городу оцю рейку. Ага. Ставлю рейку по своєму городу. Він бахкає, я одмічу. А там чи він, цей же сусід, що це ж підробив план, чужої грядки забрав 3 метри. Я й кажу, оце кінець нашої підгородника, а оце не наше. Ото він чуже вже пахає. Заміряю я оцю. Чужу. Чуже, 2,5 метри чи до 3 метрів, я точно вже не той. І значить він робить зйомку. Оказується, що в мене більше, а в його менше.
Ну, це чужу землю вона забрала. Чужу землю. Тобто ви звинувачуєте от чиновників, які підробляють от ті гендлани. Да, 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 і да, вони да, ж уже заміряв, я а ставлю ж, скажіть, по своєму роду. А що ж це за сусід у вас такий? Хто він? Хто він? Він два рази сидів за ґратами. Перший раз у молодості він сидів за насильство, а другий раз задавив чоловіка. От. І так, так, як приходить комісія, він біжить або за нею, або за мною битися. Бо вони ж там профінансували. У нас сусід такий, бандит на тему. Тобто ви стверджуєте, що так, як ви кажете, цей бандит має якісь знайомства з місцевими чиновниками? Да, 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 вони да, ж поплатилися. Доня і каже, в дворі мені, і каже, я експерту дала 50 тисяч. Оце там розумна дитина, якби вона розумна, так це можна розглашати? Як я дала експерту 50 тисяч, що ти мені зробиш? Мені 68 років, а вона мене кожну комісію дулями тиче, матами тиче. І каже, я дала йому 50 тисяч, що ти мені зробиш? Так. Міська рада проплачена, БТІ проплачене, архітектура проплачена, поліція в нас проплачена. О, і Чернігівський... А звідки ви знаєте, що проплачено? Проплачене капітально. Ви мені хай голову це одрубають, і я правду сказала. Визиває... І Гончаров проплачений у Чернігові. Визиває наша суддиха, розсилає повістки, не являються. Чого ви не являєтесь? Як ми не винувати, так ми приходимо число в число, часи в часи. І ми стоїмо свідки на своєму. Визивала по 5 раз, ніхто не йде. От. Тепер ми... До суду поїхали вони. Не з'являються. Не з'являються. Пишемо і не з'являються. Тепер поїхали ми у Ніжин, у архів. Присилають архів і вже переправлено. І там переправлено. І там переправлено. Вже туди вони вправилися. А що вони, а що, як ми приїхали, так вони й кажуть, а ви приїхали з адвокатом? А ми кажемо, ні, ми приїхали вдвох. Як саме цей себе виказали. А вони каже, приїжджали за адвокатом. І все. Ну, переправлять землю із хабарами. Приїжджаємо ми, заходимо в суд. Вона нам сказала, що через місяць будуть архіви у суді, через місяць, прийде, бо вони підуть на Чернігов до Воробйової. Ми дзвонимо до Воробйової. Ні, ми приїжджаємо із Ніжина, заходимо сюди, а архіви вже лежать у суді. Не треба місяць туди. Ми стали дивитися, воно там переправлено все на світі. Там 12.04 треба, щоб було, а у їх, значить, із нуля на шестерку, а з двойки на четверку. І замазали. Ж таки не заховався. Це документи? Документи, архіви, головні архіви. Да, да. У Ніжині. Копії архівних документів. Архівні документи, не копії. Оригінали? Да, оригінали поприправляні. Тепер архіви. У нас у міській раді переправлена обща земля, обща це обнаружила суддиха. Оця Карапиш. Тетяна Володимировна, дай Боже їй здоров'я, якби, щоб оце вона вела нам справу зразу. Із 14-го году, ми б уже тут би не були. І як не були, і було б усе воно зроблено. А так, вона ж це є. Тепер ми адвокат судила. Знайшла, що виправлені були документи. Виправлені. Да? І їхній адвокат побачила, що вона виправлена земля. От, побачила. Ну, їй треба їздити, тому що вони платять гроші. Вони ж не являються, вона одна їздить. Вона їздить одна. Доня не являється, як оце хотіла викачати мені воду під хату. Доня не явилася. Вона писала таку міліцію петицію, що приходив до мене участковий, приходив, визвала двох хлопців міліціонерів. Я їх буду остребувати тепер на суд на 12 число от фамілії. От, і хай вони прийдуть, розкажуть, який у їх двір, скільки двору, скільки треба цього з вулиці, щоб було 4,63. Це невиносимо. Це понімаєте? Це вже не спиш? Суд уже обнаружив. Земля обща переправлена в міській раді. Архіви переправлені. У БТІ ні одного правильного документа немає в їх, у папці архівного. Ні одного правильного документа. Все переправлене. І в нас 47-й год переправлений. І в нас витерте присадибна ділянка. Куди ви скаржились, крім суду? Ти такі мене скаржилися. У Генеральній прокуратурі лежить заява. Я їздила. Шановний. Їздила. А на кого заява там була? Їздила. У мене є генеральний прокуратура. Я взяла документи. Я взяла документи. У мене з Чернігова це є. До наших прокурорів ми вже пороги побивали.
А він каже, я не заставлю поліцію нічого робити. Ми ждемо рішення суду. Такі роблять це. Так ви ж нам поможіть, прокурор. Це є. Ви ж нам поможіть. Дайте нам слідувателя по документах. Дайте нам до це є. Тепер же ж адвокатша і суддя. Дайте нам слідувателя, щоб по документах, щоб він підтвердив. Вам треба експерта по документах, щоб подивився на землю, що переправлена. Землю ми вже знайшли. БТІ документи переправлені. От. Це страшне, що тут робиться. Страшне. У Генеральній прокуратурі заява лежить. У Чернігівській області лежить дві заяви у слідователя Гончарова. У Омельченка заява одна, друга, третя, всі в корзині. Нічого ніде не робиться. Оце таке страшне. Я йому кажу, ти ж поки, що можна, приймай туалет, баню, приймай на свою присадибну ділянку. Так він мене вхватив, колкай за мною. А як ти хочеш це, мене вбити, є? Це сусід? Сусід, це сусід. Посередині, це чудить. Да. А він мені каже, я би хотів тебе вбити, так я б уже давно б убив би. Так, Созин. Це вам таке.